ж так устрашливо і так злісно написав один е, Назарій Кішак з 28.12 в рамках мобілізаційних заходів у кожному місті та області будуть встановлені контрольні блокпости. Ми беремось за мобілізацію. Хлопців на фронті потрібно міняти. Мажори, діти, пафосних діячів, блогерів, всіх, хто попадуть під руку, у піхоту. У нашій державі війна без образ. Можете видаляти дію. Тобто. Тими словами, він сказав, що кожен, хто попаде під гарячу руку ТЦК або на блокпості, будуть крутити без розбору і забирати на навчання. Ну, так як військові у нас розказують, для чого забирати на навчання на 2-3-5 днів і відправляти потім на фронт, якщо потрібно їх вчити, плюс-мінус 3-4 місяці, а може 6 місяців, щоб вони, по крайній мірі знали.